Вечір добрий. На календарі 4 листопада, екватор поточного робочого тижня. І протягом наступних 26 хвилин інформаційний підсумок доби, що минає у викладі журналістів телеканалу «Миколаїв». Про головне насамперед стисло. У Миколаєві триває виборча кампанія. 15 листопада за крісло міського голови змагатимуться два кандидати. Миколаївська філія Всеукраїнської громадської організації «Асоціація інвалідів АТО» організувала екскурсійний тур до Одеси для учасників бойових дій. Огромное большое спасибо за то, что он организовал такую поездку. Наши бойцы, я увидела вот в них, совершенно увидела совсем другое лицо, что они не забытые, и они совсем могут жить, и у них есть интерес смысла жизни дальше жить. У Миколаєві вперше відбувся всеукраїнський конкурс дитячої краси. За титул найкрасивішої дитини змагались 20 хлопчиків та дівчаток з усієї України. Ну, а тепер про це та інше розлого. Отже, в Миколаєві активно триває виборча кампанія на посаду міського голови. 15 листопада відбудеться другий тур. Організація роботодавців «Миколаївський клуб директорів» вирішила підтримати свого члена, кандидата на посаду міського голови Олександра Сенкевича. Олександр Сенкевич є унікальним для нашого міста підприємцем, чоловіком, сформувавшим себе самостійно. Сьогодні дає робочі місця більше сотні класним спеціалістам нашого міста. Це ті люди, які є сьогодні золотим запасом землі. Причому підтримка – це не тільки відмітка у робочому бюлетені. Члени Миколаївського клубу директорів одностайно вирішили віддати на фінансування виборчої кампанії Олександра Сенкевича накопичені кошти. Сума трохи більше 15 тисяч гривень. Але й вона дуже потрібна. Кошти будуть витрачені на друк флаєрів. Зараз Олександр Сенкевич активно зустрічається з виборцями, формує майбутню команду. У нас є вже хороша команда професіоналів, яка збирається і яка готова почати роботу, як тільки це представиться возможным. При этом хочу отметить, что все позиции и должности, когда Сенкевич станет мэром, будут проходить через конкурс, открытый конкурс, куда будут привлекаться общественные деятели. Основным критерием этого конкурса будет профессионализм и хорошая репутация. А також готується до майбутніх дебатів. Під час прямого ефіру кандидат повинен представити програму майбутніх дій. Огромное количество планов, которые нам предстоит внедрить. То, что не делалось в городе уже огромное количество времени, уже 25 лет, это то, что мы хотим внедрить. У нас есть стратегия, у нас есть все нужные для этого ресурсы. Мы готовы приступить. Теледебати відбудуться сьогодні о 19:30. Транслюватимуться на Першому національному і телеканалі «Миколаїв». На жаль, опонент Олександра Сенкевича від участі в них відмовився. Але подивитись ефір все ж таки варто. Олена Міщенко, Олександр Попов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А ось навколо виборів міського голови Первомайська тривають суперечки. Як ми вже повідомляли, Центральна виборча комісія опублікувала результати місцевих виборів. Серед них і дані про обрання міських голів. В Первомайську, за даними місцевої ТВК, перемогла Людмила Дромашко. Законність її обрання і реєстрування міським головою Первомайська оскаржували в Миколаївському арбітражному суді. Позивачем виступила Миколаївська організація «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». І справа навіть вже не в тому, що сама участь Людмили Дромашко у виборчих перегонах була поставлена під сумнів судами. Безпосередньо під час підрахунку голосів були виявлені численні порушення, які, на думку позивача, і призвели до перемоги кандидата від «Нашого краю» з різницею 568 голосів. Фіксували інші порушення. Є розбіжності в кількості голосів виборців в різних примірниках протоколів. Саме їх почали звіряти під час оголошеної перерви. Загалом судове засідання тривало до 23:00. Опитали свідків з обох боків. Але не дивлячись на представлені позивачем докази, колегія суддів Миколаївського арбітражного суду під головуванням судді Князєва позов Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» відхилила. Олена Міщенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні був зламаний сайт філії Національної телерадіокомпанії України «Миколаївська регіональна дирекція» в «Ніколаєві.інфо». Як з'ясувалося згодом, сайт перестав працювати через хакерську атаку. Керівництво телеканалу пов'язує злам із тим, що Миколаївська філія НТКУ має намір транслювати сьогодні в прямому ефірі дебати кандидата у мера Олександра Сенкевича. Відповідно, трансляція мала відбуватися в мережі інтернет посередництвом сайту. Він припинив працювати близько 14 години. До цих пір спеціалісти намагаються відновити роботу сайту. Атака, уязвимість завдала значної шкоди сайту, але ми всячески стараємося
його якнайшвидше підняти і думаємо, в найближчий час нам це вдасться. Сайт под управлением CMS WordPress – это очень популярная в мире система, но, к сожалению, из-за этого она и много атакуемая. В 12.55 мы потеряли возможность размещать информацию на сайте, но мы продолжаем размещать материалы и знакомить наших зрителей на канале YouTube. Спеціалісти продовжують працювати над відновленням роботи сайту, але кажуть, що це довгий і складний процес. Нагадаємо, що сьогодні о 19.30 на Першому національному відбудуться дебати кандидата у мери Миколаєва Олександра Сенкевича. Наш телеканал їх так само транслюватиме в прямому ефірі початок о 19.30. Наталія Якобсен, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Завод імені 61-го комунара виконує замовлення на ремонт 3 кораблів Державної прикордонної служби та Військово-морських сил Збройних сил України. З одним із них наші кореспонденти сьогодні змогли познайомитись поближче, а приводом стала урочиста подія. Флагман морської охорони України корабель Григорій Куропятников відзначив 31-й день народження. Григорій Куропятников – найбільший корабель морської охорони Державної прикордонної служби України, хоча його водотонажність лише 450 тонн. Він здатен виконувати ті завдання, які перед нами лежать. Перед нами лежать завдання з охорони морських рубежів, тобто державного кордону – це 12-мільна зона, і охорони виключної морської економічної зони України. З нагоди дня народження корабля команда отримала подарунок від командування, а також відзнаки. Привітали моряків і керівники заводу, які усвідомлюють значення корабля та намагаються організувати і провести ремонтні роботи якісно і вчасно. Сьогодні Григорій Куропятников служить в складі Одеського загону морської охорони. Ще на початку минулого року він належав до Севастопольського загону. Прийшов до Одеси разом з більшістю наших кораблів морської охорони ще до окупації Криму Росією. Цього року, як і минулого, взяв участь у міжнародних навчаннях «Сі-Бриз». А під час виконання своїх основних функцій доводиться і зупиняти порушників державного кордону. Найчастіше це рибалки і браконьєри із сусідніх країн. Стріляти поки що не приходилось на цьому кораблі, цьому екіпажу. Але в історії корабля є страничка така, коли корабль перший раз в історії Государственной пограничной службы для остановки нарушителя применял оружие на поражение. К сожалению, судно-нарушитель утонуло, но все члены экипажа были спасены и подняты на борт корабля. Поруч із кораблем морської охорони у доці – ракетний катер «Прилуки». Також заводчани беруть участь в ремонті фрегата «Гетьман Сагайдачний», але на місці його базування – в Одесі. Тим не менш, це теж важливе замовлення для підприємства, котре, за словами нового, днями затвердженого на посаді керівника, має намір відродитися. Перший етап – це відновлення судоремонту. Другий етап – це відновлення судостроєння. У нас були вже проведені переговори, може, ви читали в інтернеті, з фірмою «Монако» по будівництву 4 рефрижераторів. Завод відновлює свої мощності. Я сподіваюся, що в ближайший рік ми завод встановимо. Ремонт сьогоднішнього іменинника корабля морської охорони Григорій Куропятников планують завершити протягом листопада. Федір Бондар, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. 299-та бригада тактичної авіації, яка дислокується в Миколаєві, відзначила 39-ту річницю з дня заснування військової частини. З цієї нагоди урочисті заходи для особового складу відбулись в будинку культури «Корабельний». 299-та бригада тактичної авіації була сформована в роки Незалежності України на базі 299-го авіаполку корабельної штурмової авіації. Командування авіабригади сьогодні базується на аеродромі Кульбакіне і знаходиться в підпорядкуванні авіаційного командування «Південь» Військово-повітряних сил України. Воїни мають серйозну підготовку і неоцінений досвід участі в бойових діях. Під час АТО бригада зазнала втрат техніки, яку з часом вдалося відновити. На щастя, непоправних втрат в частині немає. Один воїн не загинув. Самое главное – это психологическая подготовка. Потому что мы, когда начали сбивать самолеты, мы начали понимать, что здесь мастерство, хитрость, военная хитрость, маневры, причем ранее не освоенные, здесь надо было применять все.
набратися опыта, понять, как действовать. Олександр Дяків говорить, що пам'ятає кожен свій бойовий виліт. І тут головне не лише вправно тримати літак у повітрі, а й вміти оперативно реагувати на непередбачувані ситуації та професійно виконувати військовий обов'язок. Напряження нервне таке, що пот просто скатувався в кислородну маску. Я встретив на пути ще й серйозне грозове облако, яке треба було обходити, а топлива залишалося зовсім мало. Я понял, что вот она реальная обстановка, в которой нужно быстро и грамотно принимать решения. Быстро можно принять всегда, а вот грамотно принять – вот в чем дело. 299-та авіаційна бригада – одне з найбільш підготовлених і боєздатних з'єднань української військової авіації. Особовий склад частини прийшли привітати представники міської влади і волонтери. Військовослужбовцям вручено подячні листи міського голови, з нагоди свята нагороджено грамотами і вручено подарунки. Льотчикам побажали мирного неба і тільки учбових і тренувальних польотів. Военные летчики у нас – это вообще особая каста, я вам хочу сказать. К ним всегда относились с уважением, их всегда любили. Поэтому, естественно, мы к ним относим как к профессионалам высокого уровня, и нам надо беречь этих профессионалов. Мы знаем, что, конечно, очень долгое время у них не было возможности совершать ни учебные полеты тренировочные, поэтому авиация была в запущении там. Поэтому, когда сейчас, наверное, все жители города слышат, как летают самолеты, да, взлетают в Кульбайкино, я, честно говоря, рад. Я рад, что все это возрождается, что армия становится действительно настоящей армией, что профессионалы поддерживают свою подготовку на должном уровне. Это все сказывается, естественно, на защите нашей Родины. Юрій Степанець, який рік тому також перебував в зоні проведення антитерористичної операції, розповів, що бійці завжди відчували підтримку авіації. Значною є їхня допомога у транспортуванні і евакуації поранених. Я хочу сказати, що ми молились на них, я чесно вам скажу. Чому? Тому що бути в окруженні, у нас не було можливості навіть огризнутися, відповідати їм. Так вийшло, що у нас... Наша артиллерия в течение недели была выведена из строя практически. То есть более мощного там оружия, чем авиация, у нас тогда не было. Льотчики продовжують з честю виконувати свою відповідальну місію і бойові завдання. Під час урочистостей з нагоди свята окремим представникам частини присвоєно чергові військові звання. Для усіх запрошених було підготовлено святкову концертну програму. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Військовослужбовці батальйону спеціального призначення «Київ-1», котрі виконують бойові завдання із патрулювання нейтральної території у Верхньоторецькому Донецької області, затримали водія, який з дозволом на здійснення пасажирських перевезень, виданим фейковою республікою, займався підвозом людей. Військові розповіли, що маршрутка під'їхала з боку Червоного партизану. Заїхала в Верхньоторецький. Офіційний пропускний пункт в цьому секторі відсутній. Блокпост Збройних сил України розташований в центрі села. Водій заїхав практично на підконтрольну територію Збройних сил, але не доїжджаючи до блокпоста. Хлопці працювали на той час на краю населеного пункту, і саме біля них водій розвертав маршрутку, висадивши при цьому пасажирів. Водія затримали, його і транспортний засіб доправили до Красноармійського відділу міліції, де написали відповідні рапорти. Бійці додають, що пасажири маршрутки розраховувалися як гривнею, так і рублями РФ. У вас вот написано інформація, льготи по оплаті проїзду маршрутом таксі. Ви Верховна Рада, свідоцтво про підприємця, ліцензія українська. Що це таке? Бойовики зреагували на ситуацію миттєво. Хлопці не встигли повернутися з Верхньоторецького, а до їх командування вже навідався нібито друг хазяїна маршрутки. Мав на меті домовитися, але йому відмовили. Військові діяли згідно із законом України. Водій і його транспортний засіб залишаються під арештом. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська філія Всеукраїнської громадської організації Асоціації інвалідів АТО за підтримки небайдужих людей організувала екскурсійний дводенний тур до Південної Пальміри, міста Одеса, для учасників бойових дій. По-новому відкривати для себе Одесу відправились 9 родин учасників антитерористичної операції, з них 7 – інваліди війни. Учасники поїздки побували в одеському дельфінарії «Немо». Побратими патріоти із клубу «Одеська Січ» організували катання на конях. Там вони нам організували прогулки на конях. От я навіть теж на протезі, але сів, згадав, так, знаєте, таке було щеміло так в серці. Дуже давно вже не сидів в сідлі, от, хоча люблю це.
Незабутні враження залишились від прогулянки Одесою з Олександром Бабічем. Миколаївці дізнались багато цікавого та інтригуючого про сусіднє місто. Наприклад, звідки пішов вислів «товарний фонтан», як з'явився Тещин міст, змістовною цікавою виявилась екскурсія до музею коньячної справи Шустова. Безумовно, ця поїздка не відбулася, якби не підтримка багатьох українців. Від імені Миколаївської філії Всеукраїнської громадської організації Асоціації інвалідів АТО волонтери отримали пам'ятні подарунки. Огромное большое спасибо за то, что он организовал такую поездку. Наши бойцы, я увидела вот в них, совершенно увидела совсем другое лицо, что они не забытые, и они совсем могут жить, и у них есть интерес смысла жизни дальше жить. Тому дуже вдячні всі атошники, ми всі дуже вдячні організатору Ільї, дуже вдячні нашим одеситам, волонтерам, які нам допомагали, які були поряд з нами. Ми так здружилися, от, знаєте, відчуття дуже позитивні і розуміємо, що ми комусь потрібні, що нас просто на убіччя не викинула. Миколаївська філія Всеукраїнської громадської організації Асоціації інвалідів АТО планує надалі проводити подібні екскурсії. Якщо ж є бажання допомогти їм в такій складній справі, прохання зв'язуватись з Іллією Шполянським за номером телефону 099-338-68-92 або 098-417-72-90. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральній міській бібліотеці імені Михайла Кропивницького відбулось урочисте відкриття нового соціального проєкту «Ділова англійська онлайн для вимушених переселенців». До участі в ньому залучено 120 тимчасово переміщених осіб. Це нова послуга для внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території Миколаєва і Миколаївської області. На безоплатні курси з вивчення англійської мови запрошено активних молодих людей віком від 18 до 35 років, які мають статус вимушених переселенців і володіють базовою англійською мовою. Этот проект поддержан посольством Соединенных Штатов Америки, и он стартует в 5 областях Украины. З 1 ноября і от сьогодні 3-го він стартує в Миколаївській області. Підтримали бібліотечну ініціативу партнери проєкту. У залученні слухачів на курси вивчення англійської мови сприяли соціальні і міграційні служби міста, Центр зайнятості Товариства Червоного Хреста. В місті Миколаєві на сьогоднішній день пройшли реєстрацію і проживає чуть більше 5 тисяч граждан, які були вынуждены переселитися з Донбаса і Луганська, і Крима. Сьогоднішня, в даному випадку, ініціатива або вже виграний грант нашої уважаємої бібліотеки Кропивницького – це, ну, в якійсь степені продовження вот того, тих хороших намірень і діл, які міська влада старається для того, щоб переселенці в місті Миколаєві відчували увагу, відчували заботу. Термін виконання проєкту – 9 місяців. Мовні курси організовано у 2 модулі по 4 місяці кожен. Їхня мета – підвищити конкурентоспроможність тимчасово переселених осіб на ринку праці, допомогти реалізувати себе в нових сферах зайнятості. Навчання відбуватиметься за спеціальною методикою індивідуального онлайн-навчання і групових розмовних сесій. Мы надеемся, что этот проект расширит возможности людей, которые попали вот в такие условия сегодня жизни, и даст возможность реализовать свои возможности и обеспечит им в дальнейшем карьерный рост, потому что каждый из прошедших обучение получит сертификаты посольства Соединенных Штатов. Проект реалізується спільно з Миколаївським міським благодійним фондом «Мета». Партнером навчальної складової став Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського. Спеціалісти цього вишу були відібрані за результатами відкритого конкурсу посольством США в Україні і стали викладачами курсів. Для того, чтобы дальше как-то реализовываться, ну, у меня организаторские способности, я бы хотела, может быть, организовывать какие-то мероприятия даже на международном уровне, но сейчас везде нужен английский. И моего уровня, который я сама себе могла дать, пока недостаточно. Поэтому это прекрасная возможность, которую я с огромным удовольствием воспользуюсь.
Учасники матимуть можливість удосконалити свої знання з англійської під час занять, які проходитимуть на базі мережі бібліотек для дорослих з наданням слухачам інтернет-місць. Курси ділової англійської поповнили перелік соціальних послуг для вимушених переселенців у Миколаєві. Тетяна Гоменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вранці в центрі Миколаєва БТР-60 протиранив легковий автомобіль. Аварія трапилась на перехресті Пушкінської та Великої Морської. Аварія сталася з вини водія БТР-60. За правилами дорожнього руху, саме він мав поступитися правом перетину перехрестя. Проте, чи то не помітив перешкоди, чи то вислів «А я у танку» спрацював. Як результат, пасажирка легкового авто Volkswagen Golf була госпіталізована. Жінка 1957 року народження отримала чисельні переломи та відкриту черепно-мозкову травму. Лікарі стверджують, що вона перебуває у вкрай важкому стані. Яка ж доля очікує на військового, винного в аварії, поки що невідомо. Денис Іванов, ТНМ. На гарячу лінію оперативно-рятувального центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області повідомили про пожежу в одній із квартир п'ятиповерхового будинку на вулиці Чкалова. На виклик виїхали чергові відділення 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин. Жителі будинку розповіли рятувальникам, що в під'їзді на всіх поверхах відбувається сильне задимлення, а у квартирі, де вірогідніше за все і сталося займання, знаходиться жінка. Інформація підтвердилася. В одній із кімнат була пожежа. Також під час розвідки рятувальники виявили тіло власниці квартири 1936 року народження. О 17:15 пожежу в квартирі загиблої було ліквідовано. Спасено рядом розположені квартири, і пожар дальнейшого розпространення не отримав. Також на місце надзвичайної події працювали представники слідчо-оперативної групи Центрального райвідділу міліції. Причини займання ще встановлюються. Правоохоронці не виключають підпал. Денис Іванов, ТНМ. А вчора ввечері до служби порятунку надійшов сигнал про пожежу в приватному секторі Корабельного району. Будинок розташований на околиці житлового масиву, тому розповсюдження пожежі могло призвести до катастрофічних наслідків. Займання трапилося на горищі триповерхового приватного будинку по вулиці Березова. На місце події одразу після отримання сигналу виїхали чергові караули 3-ї, 4-ї та 5-ї державних пожежно-рятувальних частин і чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Будинок знаходився у стані ремонту та перебудови, тому швидкому розповсюдженню вогню сприяли скупчення великої кількості легкозаймистого матеріалу. По прибитті в місце пожару було встановлено, що горить криша на площі 300 м2. На тушення пожару було подано 3 ствола СПРК, задіяно 8 одиниць основної спеціальної техніки. Пожар дальнейшого розпространення не отримав, ліквідовано в тих розмірах, які були до прибиття пожежних підрозділень. Повністю пожежу вдалося ліквідувати близько 22 години. Жертв вдалося уникнути. Внаслідок пожежі був зруйнований дах будинку. Остаточні причини займання ще встановлюються. Співробітники Головного управління ДСНС України в Миколаївській області нагадують, що необхідно виконувати всі правила техніки безпеки під час проведення ремонтних робіт, інакше це може коштувати життя людей. Денис Іванов, ТНМ. В Миколаєві вперше відбувся всеукраїнський конкурс дитячої краси «Best Kids Model Ukraine-2015». Серед сотень бажаючих взяти участь у змаганнях за титул «Найкрасивішої дитини» відібрали 20 хлопчиків та дівчаток з усієї України. До складу журі конкурсу увійшли професіонали фешн-індустрії України та переможці міжнародних конкурсів краси. На подіум вийшли діти у віці від 4 до 16 років з Миколаєва, Одеси, Полтави і Баштанки. Маленькі моделі продемонстрували не лише своє вміння триматися на сцені і вишукані наряди, але й неординарні творчі здібності. Подібні конкурси є професійним майданчиком для старту і повноцінної роботи моделей у сфері фешн. В рамках конкурсу учасники виходили на подіум вбрані у національному стилі, продефілювали в колекціях дизайнерського дитячого одягу та у пишному вбранні. Попри юний вік конкурсантів змагалися в категоріях «Досвідчені моделі» та «Нові обличчя». За результатами конкурсу були нагороджені переможці в різних номінаціях. Гран-прі конкурсу завоювала Мілена Яковлова, учасниця з Миколаєва, котрій всього 4,5 рочки. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось такими були новини середи 4 листопада поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся і бажаю приємного вечора із нашим каналом. Залишайтеся з нами.